До травмпункту Тернопільської лікарні швидкої допомоги прийшла тернополянка Марія. Жінка каже, впала сьогодні на вулиці і травмувала руку. Переходила дорогу по вулиці на БАМі, де цей базар Оріон. Вже на другій стороні була і дорога, лід. Черговий травматолог Валентин Туляков каже, оскільки жінка скаржилася на болі, їй зробили рентген. Є перелом променевої кістки. Стандартна травма на таку пору року, на лід. Зараз буде зроблена рентгенографія і накладена гіпсова мобілізація. Травмпункт у лікарні працює цілодобово, каже медична директорка Світлана Вус. За її словами, кількість травмованих зменшилася. Якщо зазвичай в нас щоденно звертаються з приводу гострої травми від 30 до 50 осіб, то ось за останню добу ми маємо лише 18. З них з приводу вуличного травматизму лише 6. А за сьогодні за день маємо лише звернень 13, із них з приводу вуличного травматизму 4. Зазвичай це є забої, пошкодження зв'язкового апарату і переломи. Якщо характеризувати останню добу, то це був один забій зв'язкового апарату, пошкодження коліна, це був забій гомілково-ступневого суглобу і перелом променя в типовому місці, 3 особи. Начальник міського управління житлово-комунального господарства Олег Соколовський каже, тротуари в Тернополі чистять щодня. Є два підприємства, які це роблять. Загальна протяжність тротуарів – це 410 кілометрів. Механізовано ми можемо прибрати тільки 40% тротуарів, все інше треба прибирати вручну. Де можна, сніг скидають, створюють відповідні вали, а де це не виходить, посипають сіллю, тобто спеціальною технічною сумішу. В чому проблема? Коли людина посипає, вона посипає точково, виходить такі ями, воно виїдає цей сніг, і виходить, люди десь незадоволені, кажуть, йдуть по тротуарі, воно все в горбах і так далі, і так далі. На даний час маємо таку ситуацію, ми розуміємо, але техніки, яка би могла прибирати вузькі тротуари по пів метра і так далі, на даний час немає. Тому маємо те, що маємо, посипаємо ці території. Головне завдання не щоб тротуар в цих місцях був вичищений до чорна, так? А щоб не було слизько, щоб люди могли нормально пройти. Богдана Савицька, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.